суб'єктів подання закону. Відповідно, подали заяви до нашої регіональної комісії, щоб розглянути питання щодо реабілітації їхніх там, дідуся і так далі, тобто рідних. Наша комісія повноважила ці питання розглянути, далі направити відповідні мотивовані рекомендації до національної комісії, яка створена при Інституті національної пам'яті. Яка загалом зараз ситуація взагалі з цими людьми по місту? Оці якась статистика, яка допомога їм проводиться? Ну, яка допомога відповідно до чинного законодавства, особи, які визнані реабілітованими, їм фактично доплачується там, порядка 49 гривень до пенсії, і хто має статус реабілітованого, то йому 50% на соціальний пільги. Mm-hmm.